Волчиський район знову без керівника. Олександр Турчинов скасував своє розпорядження від 30 квітня про призначення на посаду голови райдержадміністрації Аліма Міщука. Відповідний документ спікер прийняв вчора з поясненням скасувати як таке, що не реалізоване. Нагадаємо, громада Волочищини виступила категорично проти призначення Міщука. Люди кілька днів блокували вхід до адміністрації та не дозволяли приступити йому до виконання обов'язків.